13 із 14 членів Мукачівського виконавчого комітету зібралися на чергове засідання, аби затвердити проекти рішень 19 питань порядку денного. Одне з найважливіших – виконання міського бюджету за 2017 рік. До загального фонду міського бюджету надійшло 505,5 мільйонів гривень податків зборів та інших доходів. При уточненому плані 501 мільйон гривень. Понад планом надійшло понад 5 мільйонів гривень. Виконання становить 101,1%. У порівнянні до минулого року надходження зросли на 123,4 мільйона гривень. З державного бюджету одержано субвенції на загальну суму 418 мільйонів гривень. Надходження по загальному фонду міського бюджету становить 923,5 мільйонів гривень. Загальна сума видатків та більше на 94 мільйони гривень або 35,2% аналогічного періоду минулого року. Протягом 2017 року. Нагадаємо, звіт про виконання бюджету Мукачева за 2017 рік депутати у Різному вже затвердили на минулій сесії міської ради 22 лютого. По нормам закону, тобто бюджетному кодексу, затверджується звіт за виконання бюджету попереднього року рішення виконкому. Тобто, звіт мав бути винесений на виконком, затверджений, після того виноситься на затвердження сесії. Члени виконкому внесли зміни до штатних розписів закладів освіти та культури, затвердили процедурні питання у справах дітей та про приватизацію квартир, будинків. Надання матеріальної допомоги на дороговартісне лікування 10 мукачевцям на загальну суму 420 тисяч гривень. Усі особові справи сформовані відповідно до програми додаткового соціально-медичного захисту, всі необхідні документи доручені. 20 розпоряджень, прийняті міським головою між засіданнями виконкому, озвучили на розсуд його членів. Також надали дозволи на розміщення об'єкту зовнішньої реклами, на укладення договорів найму, надання житла та видачу ордерів. Пропонується затвердити умови укладення договорів про пайову участь замовників у створенні і розвитку інженерної інфраструктури міста. Згідно проєкту рішення, відповідні договори будуть укладені з сімома фізичними та юридичними особами. 778 тисяч гривень на таку суму укладуть договори з сімома юридичними та фізичними особами. Також затвердили члени виконкому статут громадського формування з охорони громадського порядку «Карпатський легіон». Після всіх процедурних етапів реєстрації його учасники почнуть патрулювати вулиці міста спільно з поліціянтами Мукачівського відділу поліції. Орієнтовно з наступного тижня.